Оборонні закупівлі на час воєнного стану розділять на дві групи. Перша – це зброя, техніка, і ця інформація буде закритою. Друга група – це, приміром, харчові продукти для армії, і замовник буде заздалегідь оприлюднювати оголошення про таку закупівлю. Це рішення уряду. Детальніше про це поговоримо з Надією Бігун, заступницею міністра економіки. Пані Надія зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Пані Надія, от, власне, уряд покращує прозорість державних закупівель оборони продукції в умовах воєнного стану. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це рішення. Як тепер проходитимуть закупки і коли ці зміни почнуть вже діяти? Зміни вже почали діяти. Дійсно, уряд на виконання змін до закону про оборонні закупівлі прийняв порядок визначення предмету закупівлі для продуктів харчування, для того, щоб при закупівлі за каталогами чітко визначало, що чи це продукти харчування, чи це послуги. А також дійсно визначені вимоги до оголошення по таким незбройним, нетаємним закупівлям, які мають дійсно публікуватися на Прозоро до того, як безпосередньо відбудеться закупівля. Але я хочу сказати, що це рішення уряду, які прийняті на виконання вимог закону. Тобто до цього у нас були зміни в закон внесені про оборонні закупівлі, і відповідно ці зміни вже і забезпечили цю там додаткову прозорість, яка у нас виникає в оборонних закупівлях. А про які товари взагалі йде мова? Які товари будуть проходити через цю нову прозору систему? Да, зараз мова йде про товари, які не є безпосередньо озброєнням, військовою технікою, не є таємними. Тобто все, що стосується речового майна, продуктів харчування, паливно-мастильні матеріали, інші товари, які закуповуються і які не там мають відношення до зброї. А наскільки тепер ця система працюватиме прозоро? Чи кожен зможе, ну, от, наприклад, журналісти, зможуть побачити звіт про ці закупівлі? Саме для цього насправді і зроблено, щоб і журналісти, і громадськість, і всі охочі могли побачити звіт. Тобто по всім цим закупівлям нетаємним звіти будуть публікуватися. Єдине, що, звісно, є питання безпеки, ми це врахували. Тобто в цих звітах не буде інформації про обсяги і про місця поставки. Але ціна, вона буде загальнодоступна. Абсолютно весь от товарообіг буде проходити через Прозоро. Чи, можливо, є такі угоди, які проходять без використання електронної системи? Ну, давайте як це розрізнимо. Тобто зараз мова не йде про те, щоб через Прозоро тендер проводився. Все ще лишається можливість закуповувати поза системою, але треба буде розмістити оголошення для того, щоб ринок розумів, що є такий запит, є така потреба, можна пропонувати замовникам. І потім звіт, щоб можна було побачити ціни і зрозуміти, за якою ціною було куплено. Добровільно замовники в сфері оборони, якщо вони хочуть, вони можуть застосовувати спрощені процедури закупівель і сам тендер також робити в Прозоро. Але це не є для них зараз обов'язково. Насправді ми плануємо наступні кроки, тобто це там перший крок зараз буде оголошення і потім звіт з ціною, але ми плануємо наступні кроки і плануємо реалізувати в Прозоро спеціальні процедури, які вони, замовники в сфері оборони, зможуть використовувати. Відповідно, після того, як буде у нас ця реалізація завершена, ми будемо додаткові зміни приймати і будемо додатково заводити ці закупівлі в Прозоро, щоб саме тендери відбувалися через електронну систему. А наскільки, на вашу думку, ці зміни в Прозоро ударять по корупції? Тому що, ну, для цього їх вводять, для того, щоб було більш все прозоро і зрозуміло? Ну, це однозначно велика перемога, це однозначно сильний вплив матиме на ефективність витрачання грошей і на потенційні корупційні ризики, тому що, ну, не буває корупції в тих закупівлях, де гарна ціна. Корупція можлива тільки за рахунок того, що ціни завищені. І, відповідно, оце зобов'язання публікувати ціни, воно дуже сильно впливає на ймовірність того, може буде там корупція чи не може. Тому що тепер, якщо ціна завищена, це буде одразу видно,
тому що є зобов'язання публікувати цей звіт протягом 10 днів від моменту укладання договору. І це означає, що до таких закупівель буде привернута одразу увага як журналістів, так і громадськості. Та тому я впевнена, що на подолання корупції це однозначно вплине позитивно. Ви сказали, що вже зміни діють, а чи є вже тендери, вже проходять за новою системою? Так, вже, в принципі, багато опубліковано звітів, і оголошення почали публікувати. Я думаю, що ми зараз всередині року знаходимося, все-таки більшість закупівель і планування закупівель, вони там на початку, в кінці року, але кількість таких закупівель точно буде рости. Ви раніше говорили про те, що треба змінювати підходи до контролю в публічних закупівлях. Що саме, на вашу думку, треба змінювати, і чи можливо це зробити от зараз? Дуже гарне питання. Дійсно, підходи нам треба змінювати, тому що війна, всі ці складнощі, з якими ми стикнулися, вони нам показали, куди нам варто розвиватися. І все-таки у нас, враховуючи обставини складні, враховуючи те, що в тому числі є питання безпеки, чутливості інформації, у нас все ще буде певний час залишатися достатньо багато закупівель по прямим контрактам, коли замовники йдуть напряму і контрактуються з постачальником. Це означає, що якщо до війни ми дуже багато уваги приділяли тому, як чи правильно, чи неправильно тендер проведений, і взагалі наша державна аудиторська служба працювала здебільше з тим, щоб вони контролювали, чи строки по процедурі дотримані, чи там документи правильно оформлені, то зараз ми розуміємо, що нам дуже важливо оцей фокус змістити з форми, коли ми формальну частину процесу перевіряємо, на суть. Ми маємо перевіряти, а чим гроші, які ми заплатили, були витрачені ефективно, чи ціна, яку ми отримали, є ринковою, конкурентною, і в цих умовах вона є доцільною. Тому що всі, насправді, дискусії про там ціни на яйця, наприклад, були, вони дуже сильно підсвітили цю проблему. Тобто неважливо, як процес відбувався, якщо в результаті ми не вийшли на гарну ціну, оце погано. І тому і ми готуємо з колегами з Державною аудиторською службою низку змін, ініціатив для того, щоб фокус моніторинга закупівель, фокус аудиторів змістити з форми на суть і дійсно працювати з тим, щоб гроші витрачалися ефективно. Менше уваги приділяти формальній частині процесу, дотриманню формальних вимог процедури, а більшу увагу приділяти кінцевому результату. Пані Надія, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний. Ще дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але зробимо це обов'язково наступного разу. Дякую вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це була Надія Бігун, заступниця міністра економіки.